то писати себе про те, куди стіна випине. І це правда. Написано, яким себе буде жити людина, кожен в тому, що походить від Божих, що написано спокуш Господа Бога свого. Йдіть все одно, бо ж написано Господи, якого і Син клоняється, якщо жив дома йому. Покайтеся, добро Старство Небесне, йдіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Божені Боги Духом, Божені Царство Небесне, Божені Смущені, Божені Витішені, Божені Влагіні, де розпадкують вони. Божені Голові справжні правди, вони нагодовані будуть. Божені Милостиві, бо помилувані не будуть. Божені чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Божені миротворці, вони синами Божими стануть. Божені вигнані за правду, Божені Царство Небесне. Божені ви, знаменати вас будуть, і буду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах, та гнали прок, що були перед вами. Висіль землі, коли сіль зітріє, щоб насолити її, не вважається вона ж і наші, хіба що на двір була висипана та втоптана людьми. Висвіт розсвіту, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалить світильника, щоб поставити його під посудину, а на свічник світло на всіми домами. Так не ваше світло світи перед людьми, щоб не бачили ваші добрі діла, та прославляли Отця Божого, що на неї. Не подумайте, ніби я родимати скончив крок пішов. Я нарвати пішов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, а й йота одна, ні жодного значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Обручу одну з цих заповідей, а людей так навчити, бо не менш Царстві Небесні. То виконати не чисто, не велике Царстві Небесні. Кажу я вам, коли правність ваша не перевищить правності книжники та фарисеї, то виробіться Царстві Небесні. Ми чули, що було страдання наказано. Не бувайте, об'єві навіть судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівається на братство, обідає вже судові. Скажу на братство рака, на Верховному суду, скажу дурний, обідає гаєнь огнені. Тому, коли пристаєш ти до життівника дарство, ти згадаєш, що братство щось має на тебе. Залишився дарство перед життівником, і тоді приймаєш перед братом своїм. І повертаєшся і приносить свого дара. Мориться за своїм заплатненням тож швидко, поки не буде розіщити. Без родинник тоді не віддав, я ж прислужку тебе не передав, то тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу, тобі не видиш звідти покинув, засипій останнього шеляга. Це чого ж сказано, що не перелюбу? Я вам кажу, що кожен, хто потився на жінку з вразливістю, вже очинив з нею перелюб серцями. Коли права око не спішає тебе, то вибери, кинуть себе. Краще тобі, щоб гинув ти своїх членів, ані з воєнце тіло тебе було кинене. Правиться пресс спішає тебе. Дітнеї кинуть себе, краще тобі, щоб загинув ти своїх членів, ніж воєн світіл тебе було кинене. Кож сказано, що дружину свою відпускає, нехай дасть і листа розготового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім правин розпусти, то й доводить до перелюбу. Тож відпущено вбереться, чинить перелюб. Почули, що було страждання наказане. Не кранися правдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крастися зовсім. Ані небо, воно престол Божий. Ні землею в ніж Левніхі оце, ані Єрусалиму він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки не можеш чинити білою з чорною. Ваш слухай би, так, так, ні-ні, а ще більше на це ти, лукаво. Чого, що сказано, око за око, зуб за зуба. Я вам кажу, де противити злому, коли ти вдарить того правщику тобі, встави мене другу. Того, що тебе забрати, забрати сорочку тобі, і дай плаща йому. Та силу не буде, як буде порожня на милі, тому ти з ним навіть дві. Просто додай, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Чому сказано, люби свого ближнього і на свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Прийду до тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця Божого, що в небі, що наказ сходить сонця своєму на злими добрими, дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, вони саме митики роблять. Ви вітаєте ковричі своїх, то що ж сливо робите? Чи погано чи не отак? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Стражіться виставляти свою милостині боротьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Отож, коли чинишся милостині, не сороми перед себе, як то роблять ті лицеміри, псинок та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. І коли чиниш милостиню, затворів рука твоя, що робить правиця твоя. Приємно була твоя милосиня, а те, що ваш приємно, не дасть тобі явно. А як молитися, то не будьте як тілці міри, щоб вставати і молитися, постановити не прихеться, хоча люди. Правді кажу вам, вони мають вже народ свою. Ти коли молишся, йди свого мірщини, зачини свої двері,
Молися це своїм, що в тайні, а те, що бачите, є, не дасть твій явно. Молися, наприклад, це зайву чи поганий. Подумають, ні, вони будуть вислухання своє вломовство, тож не облажається їм. Знає, Отець ваш Небесний, чого потребуєте, ще раніше це ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам довги, наші, ми прощаємо довадцям нашим. І не веди нас у пробування, але визволи нас від лукавого. Царство і сила, і слава навіки. Амінь. Надвіємо просто пророки їхні, просимо вам, ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний, просимо пророків ваших. Як просто не будете сумнів в лицемірі, вони вас зміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять у неї. Правді кажу вам, не мають вже на урод свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, що ти пост свої вияв людям, а це все, що в тайні, а те, що почти є, не дасть твій явно. Оставай скарби собі на землі, що мій та ржали, злодії підкопися та крадають, а ти собі скарби на небі, і мені ржах не нищить, де злодії до них не підкопися, не крадуть, бо скарб він на мене серце твоє. Око це не тіло, тож око не буде здорове, світло буде світле, коли то око лихе було, світло буде темне, тобто світло, що тобі є темрява, така ж то велика темрява. Ніхто двом панам служити не може. Но зненавидію друг доробити, бо тримається одно, друг знехтує, не можете Богу служити і мамоні. Я сам кажу, не рвіться про часу, кажуть, що вони їсти, що не пити, ні притіло своє, що ви здягнули. І це більше від її життя, і доді тіло обрання птахи небесне, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Та проте ваш небесний Отець, його дує, що ви набагато вредніші за них. Тож вас, коли журиться, зможе додати до зросту оболіття одного. І про одяг, що ви хлопочетесь, вони до полів і лег зростать вони, не працюють, не вредуть. Говорю, що сам Соломон у цій славі своїй не вдягся так і не з них. Ви Бог, ви траву, що ти не сіє, а за трубечки дається, Бог так забігає, тільки краще вдягнув два слова вірні. При цьому кажу, не живіться про часу, кажуть, що воно їсти, що не питані про тіло своє, що ви вдягнемось. Бо всього того погане шукають, а знаєте, це ваш небесне, що всього того ви потребуєте. Це не перштарство Божої правди його, це цим додається. Тож не живіться про завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, що вас не судили. Бо ж яким словом судити буде, таким же осуєте вас, якою мірою буде мірити, такою мірити вам. І чого в оці брата свого ти заскок бачиш, коли лише власну мосі не чуєш? Як скажеш до брата свого, дай я виймлю заскок докладового, коли колоду власне мосі. Це міре, вийми перше колоду з власного ока, потім бачиш виміти заскок з окобратового. Викидайте святого пса, не розпадя перед своїх перед свиньми, щоб вони не розтатали кнагами своїми, обернувшись, щоб не розшматували вас. Просіть його нам дано, шукайте знайде, то стукайте відчинять вам. Бо кожен, хто просто держить, хто шукає, знаходить, то стукає відчинять йому. Щодо раз є людина, що подасть йому синові камені, коли його проситиме він, а коли риву проситиме, подасть йому гадину. Тож як ви вже з'їв, треба добрий дари своїм дітям давати, скільки збільшив тим ваш небесний, дасть добро тим, то проситиме в нього. Дівчинки, вважаєте, що вчинили вам люди, те саме вчиніть і ви, бо в цьому законі пророкі. І хочеш з ним говорити, то старий вроди, що дорожче веде погибель, неї багато ходьби, стільки вроди, сказав дорожче веде життя, і мало таких, що знаходять її. Варіться в живих проклятих, що приходять до вас у день живечі, серед яких за вовки, по яких водах не знаєте її. Хіба виноград на тернині збирають, віз би, ків. Кожне дерево добре, родить плоди добрі, дерево зле, родить плоди лихі. Може дерево добре, родить плоди легкого, ні дерево зле, плодів добре ходити. Яке ж дерево, що дорогло народить, зрубиться, так вони катається. Тож по їхніх плодах не знаєте її. Не кожен каже мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця, мого що небі. А то прийде мене того дня і скаже, Господи, Господи, полем'ятом ми прахували, полем'ятом демонів ми виганяли, полем'ятом чудо велике творили, і молошую тоді, я ніколи не знав вас, віть мене всіх, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих вислів, та виконує їх, тому що вика розумно, що свій дім зробив на камені. Ми нас вибрали, сірочки, Боже знялася, ніби такі лесі не впали, на камені був оснований. Той чоловік, що слухає цих мислів, великих на ікони, бо їм чоловіка не бачено, що свій дім збивав на піску. Ну, нас вибрали сірочки, Боже знялася, ніби такі лесі не впали, велика була травіна його. Господь, пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, прикріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забудуть злабити зі мною. І жезл і посох води заспокоїть мене. І приготував для мене трапезу при воді моїх ворогів, намостив оливою голову мою, чаша моя туди дві пиття. Так милість благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя, я прибуду в дому Господню повік. Любить нас Господь безмірно, як любить Він, завжди ласкаво і вірно, як любить Він.
Бог велить, що єсі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить він. Бог велить, що єсі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог велить, що єсі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить він. Бог велить, що єсі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить він. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить він нас. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріху служили, Бог є любов, він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Подивись на берег річки, де багато є роси, там повіж квіток барвистий. Лілія цвіте в красі, як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. О, невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Що є туга? Корінці її водою підкріпляються щодня. Квітка скроплена росою, світить рання й зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То не вже ж тебе забуде, то не вже ж тебе забуде, бачить він твою нудьгу, тугу, нудьгу, що є. О, яка краса творіння, як про неї Бог подбав. Без турбот вона й мучіння, чого ж ти в журбу упав. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То не вже ж тебе забуде, то не вже ж тебе забуде, бачить він твою тугу, нудьгу, то що є. Чілку шолі та у поголі вабить лілія. Сам Соломон мудрий, багатий, не вдівався в пишних шатах, як вона. Те, що говорить на проповідь Матфія. Як Бог лілію так любить. Сам Соломон всі славі не вдівався так, як вона з них. Як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу, нудьгу, те, що є. Славте Бога, славте ви душею, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна йому. Його син спас над собою, на хресті проли святою кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я йому. Не віднавайте злом за зло, лайкою за лайкою, дві лепти бідної дови пам'ятають. Більше всіх дала, всі злишка давали, а вона те, що мала на день прожиття. Два роги Йосипа, ці народи, колені всі разом, вони є прямо іманаціні. Виходить, хто з домашніми турбується, гуже невірно своїми словами вже.
на домашній. Мир вам, народи, примене, і зликі кінці землі, хай примножиться в Господі сухрестів'я в Євангелії. Щоб було зрозуміло, що ця наука, яка моя, він сказав, не моя, але послав. Тим словом, як написано, щоб знати одного правдивого Бога Христа, це вічне життя було правдиво, а не так, що значить дитина читає проповідь, чує і сумне серце, бо старші чи якась неточна людина щось не те говорить. Алілуя! Алілуя, амінь, амінь!